До недавна заступник директора Одеського художнього музею, депутат Одеської міськради Олександра Ковальчук, призначена виконувачем обов'язків директора музею. Розпорядження про тимчасове призначення підписав голова Одеської облдержадміністрації Сергій Гриневецький. Сама Ковальчук повідомила, що конкурс на посаду директора оголосять згодом. Нагадаю, очільник худмузею, відомий художник Олександр Ройтбур, помер 8 серпня. Зараз культурний заклад очікує на експертизу проектно-кошторисної документації на реставраційні роботи. Музей може потрапити до програми президента «Велика реставрація» та отримати фінансування вже наступного року. До того ж, Національний банк підтримав музей та надав згоду на передачу в тимчасове користування будівлі банку на розі вулиць Ричельєвської та Дерибасівської. Залишилось дочекатися згоди Мін'юсту та визначити умови користування. Ковальчук очікує, що всі формальності вдаться пройти на початку 2022 року.